Вітаю! В ефірі програма для тих, хто вміє жити по-справжньому. Дивіться нас і ви дізнаєтесь, як стати паркуристом, як розважались наші батьки в 70-х роках, чи впливає лайка на підсвідомість та багато чого іншого. Герої нашого наступного сюжету вирішили, що в місті надто багато парканів, світлофорів і будинків, аби ходити дорогами для пішоходів. Вони перетворили їх на перешкоди, які долають щодня. Про життя паркуристів дивіться у наступному сюжеті. Паркур – філософія вільного руху. Ось ці хлопці можуть пробігти все місто, використовуючи лише власне тіло та те, що трапиться їм на шляху. Девід Белль заснував паркур як філософію вільного пересування. Адже за допомогою цього вчення до іншого кінця міста можна дістатися за півгодини замість звичайних двох. Під час виконання трюків паркуру потрібно весь час долати власний страх, адже не так легко робити кульбіти і стрибати з височезних стін. Аби вільно рухатись під час виконання трюків паркуру, потрібно володіти навиками гімнастики, бойового мистецтва та альпінізму. Має значення сила, швидкість, витривалість, баланс. Тренування можна почати з того, щоб дійти до 10-го поверху без задишки. Якщо ви робитиметеся постійно, то через місяць можна братися за більш серйозні тренування. На початку, в акробатиці це базові елементи, там сальто вперед, сальто бокове, сальто назад. Якщо їх вмієш, можеш далі пробувати все, що тобі заманеться. А не страшно тобі було спочатку робити такі складні речі? Спочатку було страшно, я практикувався на воді, потім перейшов на пісок, потім, звісно ж, трава. І зараз достиг такого рівня, що можу пригодитися на асфальті, мені не страшно. Трюки спочатку треба відпрацьовувати на матах і піску, а потім вже переходити на будинки і паркани. Сила духу – це ще не означає одразу стрибати 16-поверхового будинку на 10-поверховий. А ось якщо добре підготуватися, то можна творити справжні дива. Вважаю, щоб людина серйозно займалась, потрібно фізична підготовка. Потім треба гибкость розвивати. Тобто, желательно, щоб чоловік ставав на шпагат, чоловік діяв мостик. Тобто, це все серйозно. Мені стало цікаво, і я теж вирішила навчитися. Хлопці, покажіть мені, будь ласка, щось найпростіше для дитячого садочка. Ух ти! Ух ти, я так не зроблю, покажіть щось простіше. Молоді люди на те й називаються молодими, щоб жити наповну та вміти розважатися. Так само було 40 років тому. Про розваги наших батьків дивіться далі. 40 років тому було популярним записуватись в різні гуртки, відвідувати спортивні олімпіади та ходити на танці. Найбільш обожнюваним для тодішньої молоді був похід на дискотеку. Найкрутішим вважалось, коли вживу грав ансамбль, бажано із чорношкірими виконавцями. Кіно ходили в парк. Дискотеки, друзі, компанії. Ходили в походи. Дуже, дуже часто ходили в походи. Пішли, собралися, пішли в поход, в ліс, з сном десь у кочугурі залазимо в солому. Порівняно із сучасною молоддю, яка вже не купує музику, а скачує її з інтернету, у 70-ті найбільшим шиком вважалось мати диски зарубіжних виконавців. Дістати їх було складно, і тому, кому це вдавалося, було чим похвалитися перед друзями. Waterloo.
40 років тому було дуже популярно ходити до театру, музею та в кіно. На вулицях стояли величезні черги за квитками на фільм чи виставу. Квитки були дуже дешеві, тому їх скуповували ще за місяць до прем'єри. Жизнь вашого брата і ваших приятелів залежить тільки від вас. Чому така жорстокість? Мене інтересують тільки научні дослідження. Цей опит я задумав уже давно. 40 років тому молодь, як і зараз, любила і вміла розважатися. І робила це по-справжньому. Зірки запалюються не тільки на небі. Молода скрипалька з Черкас у свої 26 встигла пограти у групі, відзняти кліп та навчитися грати на двох інструментах. Про Юлію Бунь-Волкотруб у наступному сюжеті. Людина, яка створює скрипку, називається скрипником. А ось та людина, що грає на скрипці, називається або скрипалем, або скрипалькою. Сьогодні я хочу вас познайомити із черкаською скрипалькою. Знайомтесь, це Юлія Бунь-Волкотруб. Вона артистка симфонічного оркестру Черкаської обласної філармонії. Юля грає на скрипці ще з маличку, 6 років. Обрала дівчина цей інструмент завдяки мамі, адже її матуся мріяла бути скрипалькою. У мене мама завжди хотіла грати на скрипці, але у неї не сложилось там зі слухом музикальним, можливості не було. І вона дала мене, виплатила те, що вона хотіла, і так пішло-поїхало. Юля зізнається, що було бажання покинути музику і обрати іншу спеціальність, адже дівчина хотіла бути журналістом чи слідчим. А тепер вона задоволена, що її улюблене хобі перетворилося у професію. Адже Юля не тільки грає на скрипці, а й на фортепіано, до того ж дівчина ще й співає і пише власні пісні. Перше произведення в 14 років написала, і його ж я виконала от тут з оркестром 21 рік. А потім, 2 роки назад, у мене, коли група з'явилась, да, я писала пісні. Вони зараз до сих пор десь в інтернеті бродять. Гурт «Безкінечність», в якому була Юля, вже розпався. Але спільна робота цього колективу залишилась. Їх перший та останній кліп «Мне бы». Сейчас сыграть произведение Нино Катамадзе, песню «Однажды на улице», да, фрагмент. Я каких-то планов перестала строить, потому что иногда, когда не строишь никаких планов, да, даже не плывешь по течению, просто выполняешь свою работу, делаешь то, что ты умеешь, делаешь это с удовольствием, тебя сами находят люди, сами находят обстоятельства, да, у тебя жизнь разворачивается в такую сторону, в которую ты сам не подозревал, но это даже лучше, чем то, что ты планировал. Використовувати лайку, аби підсилити свої емоції, здавалося б, що тут такого. Та чи не несе вона собі таємних заклинань для тих, хто її говорить? Про те, як нецензурна лексика впливає на підсвідомість у наступному сюжеті. Привіт. Не думала тебе тут зустріти. Так, Костю, як бачиш, читаю книжки, всебічно розвиваюся. Можна я подивлюсь, що це таке? Сленг? Цікаво. Ого, такі слова. Ці слова забруднюють нашу мову, а з них ще словники укладають. Я не спеціаліст у мовознавстві. Давай краще сходимо до Валентини Шляхової. Вона фахівець своєї справи, і я думаю, що зможе нам дещо цікаве розказати про нецензурну лексику. Давай. Використовувати таку лексику – це значить руйнувати психічне здоров'я тих, хто поруч із нами, тих, хто нас чує. Цікаво.
Я знав, що нецензурна лексика погано впливає на мову, але щоб вона руйнувала душу, це я чую вперше. Чому ж молодь використовує нецензурну лексику? Я думаю, психолог знає відповідь. Звичайно, що я знаю. Ходім запитаємо. Ходім. Зазвичай молодь використовує нецензурну лексику для того, щоб самореалізуватися, стати, як вона вважає, більш дорослішою, як доросліші оточуючі люди. Взагалі-то мені здається, що лилива лексика – це не так вже й круто. Так. Мені ще сподобались слова психолога, що лилива лексика руйнує здоров'я та психіку. Пам'ятаєш? Зазвичай, якщо зловживати нецензурними словами, людина буде себе заводити в агресивний емоційний стан. В такому агресивному емоційному стані зазвичай часто порушуються різні біологічні процеси. Тобто можна відчувати себе більш агресивним і тому відчувати головний біль, відчувати якісь проблеми з самопочуттям, здоров'ям і так далі. Влада, цікаво, ми з тобою сьогодні дослідження зробили. Потрібно нам частіше в бібліотеці зустрічатись. Так. Але вивчати не лайку, а справжню українську літературну мову. На цьому ми завершуємо нашу програму. Енергії вам та краси! Живіть легко! Вітаю в ефірі. Тупо так вітаю, вибач. Ви знаєте, що я зараз вам скажу, що у нас в молодості було. Так, мені ще сподобали слова Максима Васильовича, що лайлива лексика руйнує, погано впливає на здоров'я. Ого, по-разному. На футбол ходим. Футбол играем. Спортсмены. Спортсмены. В кинотеатры ходим. Вот это Валя. Скажи, будь ласка, як правильно разминаться перед тренуванием? Ну, я вважаю, правильно разминаться потрібно. Починати з голови. А треба так, щоб зробили, щоб було покоління здорове, нормальне.